This is a double-decker bus. Це двоповерховий автобус. A red double-decker bus is a symbol of London. Червоний двоповерховий автобус це символ Лондона. There are many double-decker buses in London. У Лондоні багато двоповерхових автобусів. This is not a double-decker bus. Це не двоповерховий автобус. Double-decker buses are not small. Двоповерхові автобуси не маленькі. Do you like double-decker buses? Тобі подобаються двоповерхові автобуси?